Лесі Голуят – інвалідність. Жінка каже, коли їй було 5, у неї діагностували ревматоїдний артрит – захворювання суглобів. За її словами, раніше їй доводилося проходити реабілітацію в інших містах. Специфіка цієї хвороби така, що саме завдяки реабілітації люди і можуть нормально ходити і нормально себе відчувати. Якщо її немає, то хвороба, на жаль, прогресує. Мені доводиться постійно їздити там в Тернопіль, Львів, отримувати ці послуги платно, а тут на місці це, мені здається, дуже зручно. У цьому приміщенні буде відділення соціальної реабілітації. Його площа 158 квадратних метрів, розповідає директорка Центру надання соціальних послуг Галина Лукачат. Тут у нас буде гардероб, вестибюль, зал очікування, кабінет фізично-лікувальної фізкультури. Буде знаходитися тут реабілітаційне обладнання, буде тут працювати фізичний реабілітолог. Далі в нас кабінет ФСР. Це якби загальний кабінет для методичної роботи. Тут в нас ще буде приміщення санвузла, душова кабіна. В цьому приміщенні буде знаходитися невеличка кухня, де можна буде підготувати сніданок або діткам зробити перекус. Кабінет психолога. Тут приміщення для логопеда. Далі буде загальний зал для групових занять. Галина Бабина працює у відділенні комплексної реабілітації дітей з інвалідністю Центру надання соціальних послуг. Жінка каже, у цьому відділенні не можуть надавати допомогу всім дітям громади, які перебувають на обліку. Наше відділення зараз надає послуги 16 дітям з інвалідністю, але загалом в нашій громаді начислюється 92 дитини з інвалідністю. Але оскільки у нас відділення не таке обширене, ми не можемо надати таку велику кількість послуг, тому як відкриється нове відділення соціальної реабілітації, наші діти зможе теж додатково проходити тут реабілітацію. І саме нам добре тим, що ми охоплюємо тільки дітей з інвалідністю, а тут у відділенні ми зможемо надавати послуги і особам з інвалідністю. Цей проєкт фінансується японським грантом із Борівською громадою, розповів голова громади Руслан Максимів. На території Тернопільської і Одеської області проходив такий проєкт, японський проєкт по наданні соціальних послуг. Відповідно, кожна громада мала можливість взяти участь. І все ж таки ми проявили ініціативу, наші спеціалісти, фахівці, і заповнили заявки. На сьогоднішній день ми виграли даний проект. Фонд на сьогоднішній день фінансує 2,8 мільйона. І 350 тисяч – це співфінансування безпосередньо нашої громади. Раніше у цьому приміщенні була редакція місцевої газети. Його райрада віддала громаді для створення відділення реабілітації, розповів Руслан Максимів. Зараз тут демонтують стіни, щоб зробити приміщення більшим. Ремонт мають завершити до кінця року. Мирослава Західна, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.